Доброго ранку, Україна. Ранковий Бахмут. Друзі, а щодо оперативної ситуації, які зміни? Ну, зміни якого характеру? По даним розвідки, десь на 70-80% вибили тих найманців вагнерів, зеків тих всіх, короче, чмошеньків. Зараз заїхали, ну, бачите, прильоти вони такі, постійно додавляються. Зараз вже заїхала регулярна армія. Це друга серія, і це із другої чи третьої хвилі мобілізації їхньої. Тому, ну, що сказати, помінялося. Нічого так не помінялося. Інтенсивність збільшилась. Обстрілів, штурмових дій. Все-таки намагаються через Підгородне, Красногору, Кліщівку пролізти сюди. Але підрозділи стоять, підрозділи тримаються. Всі на своїх позиціях роблять свою роботу. Бачите, ну, зараз десь 9 ранка, то інтенсивність, скажімо так, середня наразі. Все, що потрібно знати, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, Бахмут – це Україна. Тож не хвилюйтесь, тримайтесь стрій, все буде Україна.